Мой папа сказал, все наладится, дочка. Страна немного беременна. Свобода и люди рождаются в муках. Но то и другое от Бога. Всі ці милі іграшки, мандри і колисковий блюз. Я пам'ятаю, що мав зробити тобі оберіг, але не встиг, бо поплутав мінус і плюс. В собі зав'язала десь у серці цей вузлик, маленький, від якого не можу вдихнути, від якого так важко дивитись, що я маю тебе відпустити. А цей вузлик стискається, душить, це несказане тихе «кохай». Щодо завтра нічого не знаю, що там буде, чи буде щасливим. Вірші дуже болючі на сьогодення, скажімо так, адже в країні йде війна, і дуже складно було їх прочитати і не заплакавши, тому що вони викликають таку бурю емоцій, ти поринаєш в цей, скажімо, стан. На вечір пам'яті під назвою «Тепла лампова хунта» прийшов батько письменника Гліба Бабіча Валерій. Мені тяжело, пройшло роки 3 місяці. Я всім благодарен, що так пам'ять о Глебі держиться. Я думаю, що в дальнейшем ми зробимо, я когда-то з Інгою Едуардовно говорив, ще вскоре після гибели Глеба, що ми зробимо конкурс поетів. Глеб був дуже цілеустремленим чоловіком. И задачи, которые он ставил перед собой во все времена своего возраста, он их достигал. За словами директорки бібліотеки Інги Хоржевської, складно говорити про людину, з якою ходили в один клас, потім були колегами і обговорювали плани на майбутнє. Це дуже висока відповідальність говорити від імені людини, якої сьогодні вже немає. Але тим не менш, знаєте, ось якийсь такий черв'як він гриз весь час, тому що от думаєш, а чи можна використати його ці фотографії, чи можна використати пісню «Мольфар», яку він написав, і вірші, і музику, і як це буде. Завершився вечір пам'яті показом відеокліпу «Козак Сістем» на пісню «Мольфар», автором якої є Гліб Бабіч. Плаче наше вітер, мольфар, вшим гуляє тумар. Ніна Булах, Суспільне новини, Миколаїв.